Зіркові без обмежень не зможуть виступити в рідному Мукачеві через незданий в експлуатацію Палац культури і мистецтв. Гурт планував у Мукачеві відіграти два гучні концерти. Проте, як виявилося, помпезно відкритий палац рік тому і досі немає належних документів. Про перенесення концерту повідомив і лідер гурту Сергій Танчинець. Маю трошки невтішні новини щодо мукачевського концерту. До 23 травня місто не встигає прийняти його на баланс. Ми на це надзвичайно розраховували, але сталося не так, як бажалося. Міський палац культури не встигають здати в експлуатацію через якісь проблеми з документами. Принаймні, так нам про це сказали. Причин не довіряти цим словам в мене особисто нема, і тому факт залишається фактом. Залу для проведення цього концерту в нас, на жаль, нема. Це моє рідне місто, я в ньому народився. В Мукачеві було створено гурт «Без обмежень», і мені надзвичайно прикро, що ми не маємо можливості зробити у своєму рідному місті концерт. За словами Танчинця, концерт не скасовуватимуть, адже Мукачево – рідне місто, і саме тут було створено гурт «Без обмежень». Проте шкода, що він не має змоги тут виступити. Його перенесуть до Ужгорода, адже можливість знайшлася організувати його там. Так, ми до останнього сподівалися, що все ж таки міський палац культури, де мали відбутися концерти, отримають належні документи і приміщення буде здано в експлуатацію. А ми чекали, але, на жаль, цього не сталося. І ми зрозуміли, що ми не маємо права проводити там концерт. У результаті, як виявилося, після затяжної багатомільйонної реконструкції, а потім відкриття Палацу культури і мистецтв, який став найбільшим на теренах області, його й досі, на жаль, не здали в експлуатацію.